За тривалу історію одомашнення людиною виведено велику кількість різноманітних порід курей. Розводять їх заради м'яса і яєць. Крім того, від них одержують перо і пух. І ще одна особливість цієї пташки – вона не літає. У Миколаївському зоопарку утримуються курочки декількох порід, а найчисельніша тут – порода брама. Кури брама відносяться до м'ясних, однак і несуться вони також добре. Норма однієї курочки – приблизно 120 яєць на рік. Тож ці кури та півні – бажані жителі багатьох ферм і садиб. Цю та іншу домашню птицю, а також різних свійських тварин міські жителі та гості міста можуть роздивитись і навіть погодувати на подвір'ї дідова хата Миколаївського зоопарку. На подворі содержаться животні два види овець – овці камерунські і овці чотирьохрогі Якова, кози, кролики, павлін один у нас, із птиці ще у нас індюки, утка мускусна, гусі, кури брама. От таке велике подвір'я. І всі живуть дружно, мирно уживаються. Головний у цьому пташиному товаристві, звичайно, півень. Він живе разом із курочками, і у нього аж 10 подружок. Кожне утро він буде всіх животних у нас на подворі і близлежащих животних. Любить петушок наш, семечки очень. Незадиристий, дружелюбний. Подружки іноді вбігають, і він за всіми бігає, загоняється. Звісно, зараз вже їм холодно, не дуже уютно, а взагалі вони і літом так дуже добре. Зі всіма він дружить, він не задирається ніяким птицям. Представники цієї породи добре утеплені і холоду не бояться. Тож цей природний годинник працює за будь-якої погоди. Але своє лідерство у даній компанії півнику доводиться весь час підтверджувати, бо є у нього серйозний конкурент. Є у нас ще індюк, теж голова сімейства і всього подвір'я. От зараз йому холодно, тому він так. А взагалі він по своїй натурі, він голова тут подвір'я, хазяїн. І вони його всі дружненько слухаються. Якщо де які розборки починаються, то він йде розбиратися. Довгожителі цієї території – місцеві гуси. Саме ці птахи мешкають тут уже понад 7 років. А от найекзотичніший – павич. Він весь час намагається втекти звідси. Та хазяйновиті індики його пильнують і повсякчас повертають додому. Все це гамірне господарство потребує догляду і зовсім не проти поїсти. Всі дружелюбні. У нас немає таких птиць, які на кого б то коли-то нападали. Всі вони, ніхто не клюється. Все дуже дружненько приходять, тільки висматривають, хто що принес. Вони дуже люблять яблуки. Якщо у дітей яблуки, то вони вже одразу відбирають. Місцеве птаство з нетерпінням чекає обіду. Не кожну тварину в зоопарку можна ось так запросто погодувати, але курочки завжди готові поїсти. І зараз ми їх погодуємо. До речі, чим будемо годувати? А кормити ми будемо їх зернишками, кукурузи, овес, проса, пшениця, комбікорм і тертые измельченные овощи, морковка, картошка і капуста. Все корисні продукти. Да, все вітаміни. Ну все. Ходімо? Да, вот так вот ми посипемо. Кормушечки, і вони з удовольствием поїдять. Ми йдемо сюди. Цип-ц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 ип. Сюда, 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 сюда. Цип-цип-цип-цип-цип-цип-цип-цип. Правильно. Все, именно так ми і делаємо. Цыпки, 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 цыпки. От туди, далі, в ті дуже кормушечки можна насипати. Цып-цып-цып-цып-цып, йдем, йдем. Здається, найбільш голодні тут гуси. Або ж на правах старішин не підпускають інших, поки не наїдяться самі. Але гостям тут усі раді, а особливо малечі. Це товариство залюбки приймає людську увагу і чекає гостинців. Щоб приходили к нам почаще з дітками. С фруктами. Очень птички любят фрукты крупой. Походить, поглядеть, посмотреть на них, погладить, получить удовольствие. Свійські тварини і птахи поруч з людиною з давніх давен, рятуючи нас від голоду і холоду. Тому й стають героями фольклору, національними символами міст і цілих країн. Їх зображують на гербах і монетах. Натомість їм необхідні лише трохи їжі і наша турбота.